Доброго вечора. Мене звати Петро Жижиян. Я вітаю вас в студії «Київпост». І сьогодні ми будемо говорити про соціальне партнерство на рівні місцевої влади, зокрема, про спільний проєкт КМДА і Bloomberg Philanthropies в галузі цифровізації нашого міста Києва. Говорити будемо з паном Петром Оленичем, який є заступником Київського міського голови з питань цифровізації нашої столиці, нашого Києва. Пане Петре, двома словами, в чому суть проєкту, який я щойно так коротко анонсував? Я думаю, ви розкажете набагато більше. Вітаю всіх. Дякую за запрошення. Це насправді перший такий великий партнерський проєкт міста з такою великою організацією, як Bloomberg Philanthropies. Вони дійсно звертають увагу на розвиток міст. Дійсно, на сьогодні ми маємо свій унікальний досвід, який, окрім того, що нам необхідна допомога, також цікавить наших партнерів саме в плані, чи поділилися досвідом, яким чином ми в таких складних умовах забезпечуємо життєдіяльність міста на належному рівні, безпеку киян в першу чергу, захист їх здоров'я і життя. Цей проєкт на сьогодні в нас передбачає три основних напрями розвитку. Перший – це аналіз і цифровізація публічних сервісів міських. В цей блок буде входити в першу чергу визначення, які сервіси взагалі можливо цифровізувати і є потреба. Друге – яким чином. І третє – який зиск вони для киян принесуть. Тому що всі сервіси в місті, у нас взагалі філософія така юзерцентрична. Не містяни мають давати попит і нагадувати, що щось треба, а місто має в першу чергу проаналізувати і вже зробити висновки і надати пропозиції по сервісах, які містяни хотіли би отримувати. Тобто від зворотнього. Ми йдемо як сервіс-орієнтована компанія на клієнта. Це перший блок. Другий блок дуже важливий на сьогодні – це ментальне здоров'я. Це величезний обсяг роботи, тому ми взяли декілька підблоків, які ми зможемо чітко визначити і сформулювати процеси роботи в них і розвитку. Це ментальне здоров'я в освітній сфері, а саме освітяни, не тільки вчителі, хоча вчителі – це в першу чергу, да? І працівники освіти, а також дітки і їх батьки, які також є учасниками освітнього процесу. І окремо це у нас ветерани і їх сім'ї. Тут буде також цифрова частина, в першу чергу, як сервіс пошуку інформації, доступу, запису і так далі. Але кінцевий результат все ж таки буде це вже офлайн метода і спеціалісти, які будуть допомагати і забезпечувати ментальну підтримку як діткам, батькам, освітянам, так і ветеранам і їх сім'ям. І третій блок – це спільний проєкт міста з КПІ імені Сікорського, Політехнічний інститут більш відомий. Дуже класний акселератор у нас є, на якому ми робимо пошук проєктів, в першу чергу в сфері цифровізації, які забезпечать при їх інтеграції в міську інфраструктуру більшу стійкість міста для викликів під час стихійних лих або будь-яких інших, в тому числі таких великих викликів, як війна. І Bloomberg нам в цьому допомагає. Добре, у мене таке питання наступне. Як ця підтримка дозволить покращити, можливо, якість цифрових сервісів КМДА? Можливо, якісь нові послуги з'являться після цього? У нас є партнер, який забезпечує, це з Великобританії, англічани, вони нам допомагають в Public Services. Тобто ми вивчаємо на сьогодні всі сервісні пропозиції по місту, які в нас надаються в офлайновому режимі, разом з тим, чи в тому вигляді вони нам необхідні, чі так вони надаються, які з них можливо перевести в цифровий сервіс для того, щоб і в цифрову площину для того, щоб це було зручно і комфортно, а які сервіси необхідно просто оптимізувати для того, щоб вони якісно надавалися в офлайн режимі. І таким чином ми ще й оптимізуємо навантаження, тому що кожен офлайн сервіс – це людський ресурс. Людина має його забезпечити. І ту частину, яку ми можемо переводити в цифрову площину, ми передаємо туди, знімаючи навантаження зі спеціаліста і поліпшуючи якість сервісу офлайнового, який ми залишаємо в тому вигляді, в якому є. При цьому інформацію про нього і можливість записатися на його отримання ми переводимо також в цифровий напрям.
І сьогодні вже ведеться інтерв'ювання всіх основних служб, які ми визначили. Це освіта, в першу чергу, це соціальні напрямки, це адміністративні послуги. І по ним ми визначаємо саме пул вже сервісів міських, які далі ми будемо трансформувати або визначати, яким чином їх змінити, чи передати в офлайнову, чи в цифрову сферу. У мене є наступне питання, насправді. Співпраця з Bloomberg, вона відбувається яким чином? Які підходи, які програми, які підходи застосовує Bloomberg? Давайте почнемо з цього. Чим вирізняється і співпраця з ними від інших таких подібних проєктів? І друге таке питання навздогін. Які, можливо, ще програми, може, вже плануєте? У нас якраз і йде те, що я сказав, у нас взагалі в трансформації сервісів, саме публічних сервісів, які надає місто і міські служби, відбувається вже з двома партнерами. Це Bloomberg і окремо англійські наші партнери, які дають нам саме інтелектуальний ресурс для аналізу і аудиту. Bloomberg, в свою чергу, забезпечує програму розвитку інноваційну. Тобто це ж великий донорський проєкт, який забезпечує підтримку багатьох міст. В даному випадку Київ є стратегічним партнером для наших партнерів, для Bloomberg, а Bloomberg для нас. Тому що в ці часи ми ж з вами бачимо всі питання, що стосуються будь-яких видаткових частин, що не йде на Збройні Сили України, суспільство сприймає як недоцільне. Тому можливості розвивати за будь-яких інших умов цивільні проєкти, які покликані нам забезпечити стале майбутнє в довгостроковій перспективі, поки що нам тяжко сприймається. Якраз такі великі організації, як Bloomberg, нам допомагають, перше, це не пропустити той момент, коли ми маємо визначити, проаналізувати, зробити аналіз над помилками і почати закласти зерно розвитку саме сьогодні. Тому що через 2-3 роки, коли все закінчиться, нам треба буде вже повноцінно входити в цивільне життя і його розвивати. А це треба робити вже сьогодні. Якраз такі великі проєкти, ці програми допомагають нам забезпечити ту роботу основну, яка на сьогодні кимось вважається не дуже важливою. Насправді вона стратегічно, в довгостроковій перспективі є дуже життєво необхідна для розвитку таких великих міст, як Київ. Нам необхідно розуміти, що місто має бути комфортним, зручним і для бізнесу. Тобто бізнес має отримувати послуги також якісно. Бізнес має розуміти, що в місті дуже зручно, і він приходить сюди з інвестиціями. Це одна частина і сторона медалі. Інша – це для наших партнерів вигідно, тому що всі проєкти, які будуть впроваджуватися в Києві, всі сервіси, всі інструменти і всі методики, з урахуванням того, що вони будуть опробовані під час військових дій, під час бомбардування, вимкнення електроенергії і інших проблем суттєвих, вони дуже добре можуть бути інтегровані і перенесені далі на наші партнерські міста в Європі, в Америці. І наші колеги залюбки хочуть отримати цей досвід, вони розуміють, що це велика проблема і для захисту їх містян того ж Парижу, того ж Брюсселю, тієї ж Риги. І, до речі, Рига нещодавно мер приїздив, і ми уклали партнерський договір про обмін досвідом саме в сфері цифровізації і обмін цифровими сервісами платформи «Київ цифровий». Давайте з таким більш практичним питанням до вас звернуся. Які групи населення є першочергово отримують вигоди від цієї нової програми? Це будуть всі кияни, насправді, тому що в нас великий пул користувачів Києва цифрового. І ми, я ж вам казав, ми робимо аналіз сервісів для того, щоб зрозуміти, перше, який сервіс взагалі готовий до трансформації, друге, чи є необхідність його трансформувати в цифрову площину. Якщо є, то які наслідки, яка користь. І, звісно, ми вибираємо самі масові продукти, які більшості киян необхідні. Звісно, це будуть ветерани і їх сім'ї. Звісно, це будуть вчителі, батьки і дітки. Це в першу чергу про ментальне здоров'я йдеться, так? Окрім ментального здоров'я, якщо брати, в нас же ж в освіті є розвиток, єдиний освітній простір, єдина цифрова платформа, яка забезпечує на сьогодні щоденник єдиний, домашні завдання, графіки, зв'язок і так далі. Ця вся екосистема, вона якраз поєднується з виявленими проблематики, пропозиціями, яким чином її врегульовувати і як допомогти і підтримати
тих же учнів під час учбового процесу, тих же вчителів і тих же ветеранів з їх сім'ями. І ще одне таке практичне питання. Скільки зараз мешканців Києва користуються Київ Діджитал? Більше 2,5 мільйонів. Це у нас 83-84% проникнення по місту. Це ОСББ. У нас новий сервер вже додано, в якому потихеньку з'являються повноцінні користувачі. І він якраз покликаний дати той поштовх і ривок, коли на будь-якої відстані будь-де люди можуть приймати участь в роботі, в роботі ОСББ, змінювати, оплачувати. А ОСББ – це якраз вирішення питань такого, знаєте, побутового домашнього рівня, коли була ціла проблема там змінити якусь управляючу компанію або мікрорівень місцевої влади просто. Так, це, дивіться, це питання дійсно власників квартир. Разом з тим завдання міста створити той майданчик комунікаційний, якщо ми бачимо, що це проблема, а це, ну, ні для кого не секрет, це проблема на сьогодні, то місто має забезпечити саме цей майданчик. Ми забезпечуємо майданчик, який дає гарантію, що все проходить чесно, що ми даємо інструмент, яким кияни, власники житла, можуть між собою вирішувати і обирати того ж керівника ОСББ і так далі, і так далі, і так далі. І, до речі, один з великих блоків, з якого це народилося, це якраз інструменти цифрової демократії. Ми дуже пишаємося цим інструментарієм, тому що, по-перше, великий поштовх в їх розвитку якраз під час повноцінної агресії в нас відбувся. Нас дуже хвилювало питання якраз не втратити зв'язок з киянами, чути їх думки, розуміти їх побажання. Навіть в таких питаннях, як перейменування вулиць. Ну, війна війною, якщо ми перейменуємо, краще, звісно, дізнатися думку. І це дуже важливо. І якраз інструменти цифрової демократії, такі як опитування, нам забезпечили великий рівень проникнення в рази від довоєнного, саме по зрізу думки, що думають кияни з того чи іншого приводу. В свою чергу, петиції дозволяють киянам висловлювати свої ініціативні якісь пропозиції. І цей блок забезпечує нам ту платформу комунікації двосторонню, коли ми розуміємо настрої, що кияни очікують, що ми питаємо, якщо управлінець дав якусь ідею, да, ми робимо зріз, чи вона підходить, не підходить, чи сприймають її кияни. Ну і, звісно, окрім цих цивільних блоків, основним на сьогодні у нас є це безпековий, який забезпечує життя. Збереження життя, здоров'я – це і система повідомлень про ракетні удари, це і інструкції по сховищам, це інструкції по пунктам, де отримати воду, де аптеки, де пункти евакуації, де видачі гуманітарної допомоги і так далі, і так далі, і так далі. Це на час більш великих проблем. І, звісно, це в нас інструкції по екомоніторингу, коли щосекунди місто знаходиться під чітким контролем сенсорів. Мабуть, хтось скаже, що рівень великий проникнення, разом з тим так спокійніше, ми розуміємо, що в місті відбувається, тому що окрім ракетних ударів, будь-які інші проблеми під час війни, хімічна атака і так далі, все можливо. Якраз ця екомережа забезпечує моментальне інформування, і саме головне, не просто інформує, в тому числі і радіаційний рівень, до речі, а дає чіткі інструкції, що робити в даному випадку, і як поступити. І продовжуючи тему комунікаційних майданчиків, чи планує Київ, якщо планує, то як створювати платформу відкритого діалогу між з киянами? Це має бути якийсь окремий майданчик, щось глобальне? Насправді він вже створений під час війни. Угу. Це якраз блок електронної демократії, який на сьогодні, якщо брати Європу, це найбільший блок електронної демократії, який працює вживу, який опробований і який дає позитивні результати. На цій платформі люди персоніфіковано приймають участь, тобто там нема анонімних опитань, там чітко цифровий підпис або банк ID, і людина висловлює формалізовані думки, висловлює. І як приклад, коли перейменовували вулиці, рівень проникнення був такий, що менше 10 тисяч киян не приймало участі, тобто не менше 10 по будь-якій з вулиць. Йдучи до нашого, до, можливо, до якогось підсумку нашої розмови, скажіть, будь ласка, ми можемо зараз точно стверджувати, що Київ є піонером в розвитку таких глобальних проєктів? Чи збираєтесь ви розвивати цю співпрацю з іншими містами, з іншими столицями європейськими?
Обов'язково. По-перше, Київ є піонером, і це підтверджують вже й не одна, а вже й не одна нагорода. Перша у нас була в Барселоні, як найкраще місто в світі в рамках цифрової стійкості. Нас відзначили, і ми отримали в 22-му році, якраз під час роботи всіх наших сервісів, стійко, під час бомбардувань активних з лютого, починаючи з 24 лютого. І вся інфраструктура цифрова в Києві не тільки працювала, а ще й була дуже швидко трансформована в більш якісну стійку для потреб війни. Більше того, за останні роки жодне місто саме в питаннях сервісних не вирвалось вперед. Багато міст, які розвивають свою інфраструктуру відеоспостереження, системи якісь стеження, окремо є блоки управління трафіком, управління ще щось чим. Тобто це окремі сфери життєдіяльності міст великих. І дійсно вони розвинуті в частині там платежів, транспорту. Але концепції в одному застосунку, який стабільно, якісно і ефективно працює, цієї концепції ніде в світі не реалізовано на сьогодні повноцінно. Київ є піонером в цьому розвитку. Звісно, нам ще багато працювати саме в модернізації базової інфраструктури, тому що тим же трафіком, щоб керувати, окрім підходів і методик, і самого програмного забезпечення, необхідно ще провести модернізацію світлофорних об'єктів. Однак це вже питання, як то кажуть, технічне. Саме головне – реалізувати той алгоритм, яким користувачі містяни зможуть користуватися зручно і постійно. Наш досвід точно є унікальним. Всі системи працюють під час великої агресії і повноцінних бомбардувань, вимкнення електроенергії. Це, до речі, окремий досвід, як ми забезпечуємо енергостійкість і енергоефективність систем цифрових під час вимкнення електроенергії. Нам опоненти казали, що цифра вся ляже, як тільки світла не буде. Але виявилося, що як тільки світла не стало, тільки цифри працювали. Як не дивно це звучить. Тому в партнерських відносинах ми перебуваємо на сьогодні з містом Рига Латвійської Республіки, про що укладено меморандум, і Рига повністю хоче перейняти нас досвід в цих сервісах і запровадити у себе в місті, а в деяких елементах і на рівні Латвійської Республіки. З Парижем у нас також комунікація йде. І з іншими окремими європейськими містами, одне в Італії, декілька в Іспанії. Окремо у нас цікавилася служба порятунку Швейцарії, саме функцію екстрених повідомлень про надзвичайні ситуації. Їх дуже цікавив алгоритм і система регламентів, яким чином ми це робимо, як швидко роздаємо інформацію про будь-які лиха. Отже, підсумовуючи все, що ви сказали, можемо точно стверджувати, що Київ цифровий витримав повномасштабну агресію і не просто вижив, вцілів, а ще й розвивається, і при цьому примудряється насправді вчити інші міста. І як би там не було, ми стояли, стоїмо і, я думаю, витримаємо цю агресію. І після неї Київ цифровий точно вийде набагато сильнішим завдяки, зокрема, співпраці КМДА і Bloomberg Philanthropics і іншим партнерам. Так що дякую за розмову. Дякую дуже.